вся наша держава споминає праздник равноапостольного князя Владимира. Усіх наших, хто пішов на кресний ход, довгі богослуження, красиві проповіді, величественне шествіє. Люди з любов'ю пішли прийняти участь в цьому кресному ході, де впереді сам Христос, Господь веде це шествіє. Всі би хотіли празднувати. Ми, православні, помнимо, що Владимир отверг домагання латинської части християнства, повів так латинським проповідникам. Многі люди наші не хочуть вашу віру, і бабка моя Ольга не хотіла. Праздник Владимира суто, чисто православний, причому православної канонічної церкви Києво-Печерської лаври. Ми направили свою Київ. Народа маса хотіла, не є містом, бо автобусів не є много. Але люди, слава Богу, самі себе фінансують, самі себе годують. От чому так важливо завжди казати: Господи, Ти нас ісцелив, Ти нас поклав на ноги, Ти нас записав у книгу життя через крещення, Ти нас держиш у церкві, у числі збраних через сповідь і покаяння. Поможи нам, Господи, і так далі держатися всього-навсього до второго пришествия Христового. Боже Мати, благослови усіх наших, хто пішов на кресний ход,